герої не вмирають. Вони продовжують жити в наших серцях. Вічна їм пам'ять, шана, слава. Страшна війна показала всьому світу незламний дух, героїзм, хоробрість, міцну віру славетних українських воїнів, яка буде прикладом наслідування для багатьох наступних поколінь. Щиро вклоняємося усім матерям. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянці, зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти си Бог, що розбив кайдани закон. Вічная пам'ять, вічная Донюшенька, ти нашла. Я уже неделю до день рождения. Бачите, почала просідати. Земля просідає. Ну тож ми з Дені заїхали, да, і він вже опущений. Ну, тоже я пришла. І Сережа теж там порвалася. О, тоже порвалась. Там все фігня порвалась, там Михайло. Тим був з ними разом, коли вони загинули. He's from their unit, like they fight together. Благодаря Сергію я тут з вами зараз розмовляю, стою. And this Sergei who died, he saved his life. Просто коли був момент самого інциденту, він стояв впереді, за ним ще хлопець, і я третій стояв.
І він якби нас двох закрив собою. You know this happened to Да, ми з першого дня в Бучі. Ми бучанці всі взагалі. Ми родились і виросли тут. Ми родились, виросли в Бучі. І з першого дня, 24 числа, ми зранку всі зустрілись в 6 ранку під військкоматом. І з того моменту ми 10 березня, 9 ввечері тільки почали виїжджати. 10 в час ночі ми приїхали в Білогородку на КПП. Щоб бути точним, 9 годин ми виїжджали з Бучі до Білогородки, це 20 кілометрів. spent 9 hours to get from here to under Russian. Was he a good friend for you? Yes. Мій найкращий друг був Владислав. Взагалі, ми за останній рік з ним дуже сильно збратилися. Сергій трішки старший був, він завжди зі старшими командирами більше, а ми більше. He was really like the best. Скажіть, до того мали якийсь досвід? Військовий? Так. Я особисто ні, я з 24 числа тільки. He didn't even have Я навіть срочку не military служив. experience. З першого дня, як прийшов на військкомат, так і став військовим. Ну і то спочатку нас всіх послали, бо не було зброї. Потім 25 числа ми з міської ради отримали 10 автоматів з Анатолієм Петровичем Федорком. Якось так. He didn't have Але any загинули guns. в Донецькій області, Yeah, but, під, they died під Авдіївкою. in Donetsk region close to Avdiivka. Mm. В Бучі воювали, все класно було, нікого не ранило, нічого, туди поїхали. They get to Bucha, everything. Я не знаю, що таке жираф на кругу. Вулиця Яблонська, ти повертаєш. Скажіть, будь ласка, як звали вашого сина і трошки розкажіть про нього. Сина звали Юра, звати його Юрій. Yuri? And Юрій, may I ask her Yuri. name? А вас як звати? Ольга. Olya? Де він воював? На сході і загинув в Донецькій області, Donetsk. населений пункт Мар'їнка. East Загинув 24 серпня на День Незалежності. died on Independence Day. Загинув він на День Незалежності і Андріївна. Це вони разом були і разом вони загинули. Через один. The next one, Andrei, they died together. Вони були там друзями, побратимами, так? Ну так, разом вони були. Разом були, їх розстріляли з танку. Ну, так як почалася війна, він зразу записався у військкоматі і пішов служити. He volunteered on the first day of invasion. Сам захотів. It was his own decision. Сам захотів, нікого не слухав. Ті пам'ятає, наскільки до того, як він пішов волонтером, можете його описати як сміливого, чи він не проявляв? Дуже цього? сміливого, дуже веселого, дуже веселого. Це на мікрорайоні Юра і ще там ось Льоша, його друг, там з краю похований. Це таких дві людини, якщо вони сходилися, то дуже сміло було. Була банда. Two guys in neighborhood, Yuri and Льоша. Олексій. Вони були самі-самі шабушні такі. The most І дуже любили, їх дуже багато друзів. have a lot of friends. І похорони, як проходили тут, дуже багато було людей, більше 1000. І в Льоші теж, що їх знали. Спали на гаражі. Так що те страхіття, що вони принесли, ну як казав і президент, просто Буча це не наскільки
Наприклад, порівняти з Маріуполем, з тими тисячами, скільки там загибло. Ну просто це перше, що вони в'їхали сюди і побачили, що тут поробили із людьми, із дітьми. Знущання такі, що Це ж здоровій як людині він казав, в голову таке правильно. не Ми прийде. думали, що дьявол там, а він, оказується, це життя рядом. Той дьявол. І те, що вони наробили, просто страшно. Нас брали інтерв'ю з New York Times, і фіни брали інтерв'ю, і в їх було запитання і в тих, і в тих. Як ви хочете, щоб закінчилась війна мирними перемовинами чи перемогою? Звичайно, перемогою, тому що я не хочу, щоб мої діти побачили вже це, мої внуки це все побачили. І я не хочу, щоб вже, як і нас не буде, і мої внуки потім заново воювали із цим же ж дьяволом. Так що його треба зараз винищить. знищувати і все. Більш нема. Людей там немає зразу, кажу. Хоч які. Ті, що були, вони повиїжджали, вони теж їх нейтральна сторона. У всякому випадку свою точку зору вони бояться висловити. Тобто, взагалі, в них нейтрально, да, в них нема своєї точки зору. Тільки перемога. Дорогою ціною дається. Ви самі бачили, за 8 років війни, оце де пам'ятнички оці, це 8 років війни. Юра похований у 8-му місяці, і ось посчитайте, скільки навіть не за рік. Таке. Це тільки маленька буча. Да, це маленька буча. А скільки там отих невідомих, то люди не знають, де подівалися. Фотографію треба ще замінити. Пішли.